Приїхала погостювати до Києва та залишилась без окулярів та із синцями. У центрі столиці біля одного з готелів український таксист напав на іноземку. Про це нашій знімальній групі розповіла очевидиця Ольга Немцева. Каже, їхала позаду таксі та побачила, як пасажирка розраховується із водієм, а потім той неначе з ланцюга зірвався. Я побачила купюру в 200 гривень, не знаю, вона була одна чи дві. Він дивиться на ці гроші, репліку їй, вона йому, потім він тягне її за сумку, потім він її штурхає, потім він її вдаряє, з неї злітають окуляри, він ще починає добувати по асфальту ці окуляри. Налякана пасажирка разом із подругою одразу побігли до готелю та намагалися розповісти, що сталося охоронцю, але той не відреагував. Тим часом Ольга заблокувала машину таксиста та пригрозила йому судом. Зі мною він розмовляв абсолютно адекватно, більше того, потім намагався усіляко мене розжалобити, домовитися, змилостивитися. Утім, вмовляння таксиста на жінку не подіяли. Ольга зробила пост у Фейсбуці. І того ж дня з нею зв'язалися поліцейські, хоча ані вона, ані постраждала, заяву до правоохоронців не подавала. Під час моніторингу мережі інтернет правоохоронці виявили публікацію, де було вказано про протиправні дії чоловіка поблизу одного із столичних готелів на вулиці Госпітальній. Правоохоронці відразу відреагували на дане повідомлення, ми встановили і особ потерпілих, і власне вони вже потім написали заяви, надали пояснення, також поспілкувалися зі свідками та очевидцями даної події. І вже за деякий час правоохоронці встановили саме особу правопорушника. Спочатку кримінальне провадження розпочали за статтею «Хуліганство», а потім перекваліфікували її на побої та мордування. Утім, за грати чоловіка не посадять. Санкція статті передбачає покарання або штраф, або виправні роботи сроком до одного року. При цьому не виключено, що підозрюваний у мордуванні пасажирки і надалі возитиме людей. Адже у службі таксі, де працює чоловік, поки не визначилися, що з ним робити. На даний момент є просто, на мою думку особисту, поки що, багато не встановлених чітко обставин, що там дійсно відбувалося. Але ви будете якесь там своє розслідування службове проводити, так, щоб з'ясувати? Так, звісно, будемо, проводимо. Утім, максимальне покарання, яке може понести від служби таксі кермувальник, це блокування його профілю, пояснюють експерти. Та додають, що на сьогодні більшість таксистів працюють нелегально. Зокрема, використовують відомі фірми-агрегатори. Більшість користуються все ж таки цими генераторами, які там кожна людина може підключитися, будь-який водій, і здійснювати ці перевезення. Ті самі Uber, Uklon і Bolt. А от дуже мало все ж таки дозволяють, навіть не те, що дозволяють, мають можливість от конкурувати з цими легальні таксоперевізники, які сплачують податки, які страхують свої транспортні засоби, які у випадку завдання якоїсь шкоди пасажиру несуть за це юридичну відповідальність і фінансову відповідальність. Тож поки влада на законодавчому рівні не врегулює це питання, жодного контролю за людьми, які йдуть працювати у службу таксі, не буде. А відтак пасажири кожну поїздку можуть ризикувати своїм життям та здоров'ям.